Мітинги із тортами та зеленкою. Під будівлею спеціалізованої антикорупційної прокуратури зібрались протестувальники. Одні вимагали відставки керівника відомства Назара Холодницького, інші ж прийшли підтримати прокурора. Усього біля САП зібралися три групи мітингувальників. Одним із організаторів акції був очільник громадської ради контролю при НАБУ Віталій Шабунін. Протестувальники із гаслом «Холодницький пакуй рюкзак на вихід» вимагали відставки головного антикорупційного прокурора. Потім до відомства прибув нардеп Ілля Ківа зі своєю свитою. Ті відстоювали Холодницького. Третю групу організував Всеволод Філімоненко, який називав себе журналістом. Він, як стверджують очевидці, привів до САП провокаторів, які створювали суперечки між першими двома групами. Люди з боку Ківи облили зеленкою та закидали тортами керівника Центру протидії корупції Віталія Шабуніна, якого забрали до лікарні. Маю хімічний опік, який мені зробили захисники Холодницького, очевидно, хлопці Авакова. Тому що нашу акцію хотіли зірвати сьогодні проплачені бабусі по 80 гривень, які не розуміли, де вони стояли, яких привів Ківа, старий добрий друг Авакова. Випадково дісталось також і самому лідеру соціалістів. Провокаторів затримала поліція, проте ні сам Холодницький, ні хтось інший уповноважений до протестувальників не виходили.